Ну, дійсно, справа ще не закінчена, враховуючи те, що тут змішані наші органи влади, і у нас за декілька років взагалі, що викликає теж стурбовання по 171 статті Кримінального кодексу України, не було порушено жодної кримінальної справи, тобто перешкоджання професійної журналістської діяльності. Навіть коли відверті були здійснені напади на журналістів, влада, прокуратура, правоохоронні органи інтерпретували це як там, хуліганство, там, грабіж, розбійний напад, ну будь-які інші статті, а однак ні в якому випадку не перешкоджання професійної діяльності журналістів. Це теж та небезпечна тенденція, яку ми намагаємось зламати. Тобто просвітлюється вдавалось домогтись порушення кримінальних справ проти нападників на журналістів. Однак ми зараз боремося за те, щоб зламати ситуацію і добиватись порушення справи безпосередньо за 171 статтею Кримінального кодексу України, тобто перешкоджання професійної журналістської діяльності. Інколи доходить до абсурду, кажуть, що не порушують по 171, тому що людина, яка нападає, вона не знала, що ця людина журналіст. Чи ця людина не показувала їй там свого службового посвідчення. І тому вони в нього його вилучили. Так. Потім вони нічого нікого не вилучають. По якій возбуждається діло більш серйозне, ніж 171. Ну, розумієте, тут є сукупність. Це принципіально. Це принципіально іменно 171. Можна і ту статтю вдарити. Покушення на вбивство значительно більш серйозна стаття, ніж дорожчання. По совокупності. Ясність. Юридична процедура дозволяє порушити кримінальну справу за декількома статтями. Якщо є декілька злочинів, то кожен злочин повинен бути розкритий, та особа повинна нести відповідальність за цей злочин. Не можна просто підміняти поняття і казати, що якщо є там замах на вбивство, то це важливіше, і не будемо розглядати 171. Має бути і те обов'язково, і 171 це принципово, тому що в Україні майже не порушується при всіх наявних доказах. Ну, абсолютно при зрозумілих ситуаціях, коли там у нас в фільмі є, ми не будемо показувати, але кричуща ситуація, коли фотокореспондента лупцювали по голові залізною палкою, є фотосвідчення, знято на відео, є купа свідків, при цьому прокуратура не порушує за 171 статтю. Те ж саме є випадки, наприклад, у Миколаєві, коли журналіст знімав пікет щодо самовільного будівництва і якась невідома особа, яка представилась, що він є представником власника кіоску, який стояв там незаконно, вдарила журналіста, вдарила по камері, потім цьому журналісту в Миколаївському дзвонили, погрожували, нагадували про те, що в нього є родина, такі інші питання, що він повинен замислитись, перш ніж звертатися до правоохоронних органів. Однак теж справа не була порушена безпосередньо. Тобто прокуратура не знайшла ознак злочинів у цих подій, ніяких. От, у Херсоні ситуація, відеооператор знімав одного із кандидатів у народні депутати в майбутньому, який буде претендувати зараз на мера нового, та саме його виступ перед виборцями. Невідомі якісь особи бритоголові штовхали журналіста, оператора, штовхали камеру, намагалися вихопити цю камеру, намагалися закрити цю камеру. На сьогоднішній день теж порушено за фактом хуліганських дій, однак не порушено за 171-го. На жаль, випадків багато. Старий кримінально-процесуальний кодекс, який діяв на той час, давав можливість робити так, що особа багато разів буде оскаржувати дії правоохоронних органів, а справа так і не буде порушена. Тому що виноситься постанова про відмову порушення кримінальної справи, там, прокуратура там, районна, обласна чи там, генеральна скасовує цю постанову і не порушує справу, направляє на додаткову перевірку. Проходить 10 днів, додаткова перевірка і знов відмову порушення справи. І знов відмову так 3, 4, 5 разів. Ну, по Касьянову там тричі скасовували постанову про відмову порушення кримінальної справи. На сьогоднішній день, да, кримінальний процесуальний кодекс змінився, змінились певні питання, те саме зараз дійсно одразу заява повинна реєструватися, вноситися до єдиного реєстру
повідомлень про злочин, починати виконувати слідчі дії, і вже потім слідчий приймає певне рішення щодо цих питань. Важливим прогресом нинішнього законодавства є те, що заборонена є пряма заборона в цьому кодексі вилучення у журналістів їхніх відеоматеріалів, аудіоматеріалів, там, а також примушувати їх свідчити чи давати якісь пояснення щодо їхньої професійної діяльності або осіб, тобто джерел інформації. Тобто КПК сьогоднішній напрямую передбачає, що журналіст має право на захист своїх джерел інформації, що безумовно є певним прогресивним кроком, однак є питання також щодо дії нового кримінально-процесуального кодексу на практиці, тому що судової практики немає. Слідчий має можливість так само тягнути справу, і потім так само має право вже не закрити справу, а припинити кримінальне провадження. Тобто інший термін, зміст той самий, якщо він не знайде ознак злочину, тобто або події злочину. На сьогоднішній день поширюються інші види порушень прав журналістів, тобто один із різновидів – це дійсно безпека журналістів, те, що чим займається Міжнародна федерація журналістів, ми спільно з НСЖУ моніторимо це питання. Однак є інше питання порушень прав журналістів. Це безпосередньо трудові права. Тобто пряма, скажімо так, прямий обов'язок профспілки захищати трудові права своїх журналістів. Трудові права і права на свободу слова. Всі, мабуть,